Ви помітили, що здоров'я вже не те, заважають зайві кілограми, чи просто хочеться завжди бути у формі. Тоді мерщій всією родиною у спорт. Втім, якщо на себе махнули рукою, то подумайте принаймні хоча б про майбутнє своїх нащадків. Адже якщо вони не стануть олімпійськими чемпіонами, здоров'я нащадкам ви забезпечите точно. Наприклад, у Первомайську спортивних секцій на будь-який смак – гімнастика, йога, танці, карате, бокс, важка атлетика тощо. Ми обрали три секції і вирішили дізнатися, наскільки ж дієвими і переконливими є ці заняття. На експеримент запросили відомих людей Первомайська. Первомайський клуб туристів «Романтик» широко знаний і у місті, і далеко за його межами. Славиться походами у гори та професійним тренером з піввіковим стажем Миколою Горюновим. Перевірити на собі тренувальну програму пропонуємо директорові місцевого центру зайнятості Вадимові Дудченко. Перед початком – інструктаж. При одягненні грудної обв'язки важливо, щоб ремені, ось ці пряжки затягування системи, були наверху, а не внизу. Якщо вони внизу, присилюються з скали, вони їдуть по лопаткам. Переконуємося надійності альпіністського спорядження. Смисл всіх цих узлів для того, щоб при самій серйозній нагрузці можна було їх потім розв'язати. І вперед! Останній штрих-код. Так. Ти скидаєш здесь, так. Потихоньку пропускаєш вірьовку. І спиною вперед. І спиною вперед, так. І шагаєш, или... і пригаєш. Попом вперед. Ага. Не хочу я пригати. Есть возможность, стремление к чему-то развиваться, развивать свое тело, развивать силу воли, духа. И плюс ощущение вот этой опасности и ощущение наслаждения, когда ты преодолел эту опасность, оно именно тот адреналин, который не хватает, вот, я считаю, нашей молодежи, которая стремится к каким-то острым ощущениям. А здесь, под руководством инструктора, я считаю, что это... якраз то, як повинна розвиватися наша молодіж. До речі, у клубі туристів серед його членів чимало родин. Зо три десятки спортсменів проходять в цих стінах підготовку, і навіть попри такі, здавалося б, досить незадовільні і спартанські умови, з цих стін виходять досить такі кваліфіковані спортсмени. Йдемо далі. У Первомайську предостатньо танцювальних гуртків, однак далеко не усі готові працювати зі старшим поколінням. Утім, усі – лише не Василь Павленко. За його бажання – навчить всьому, що вміє сам. Юрій Галімон, заступник директора управління юстиції і спортсмен, отримав нагоду переконатися у професійності танцівника. І попри те, що фінальний танець не відбувся, Юрій Галімон залишився задоволеним. Для молодежи это хорошее время провождения, здоровое время провождения, то есть которое позволяет хорошо молодежи, допустим, ну, развиваться, формироваться как, во-первых, здоровый человек, личность, вот, и также дисциплинирует молодежь. Это может один из способов, как бросить курить. І нарешті третій експеримент. Ази тайського боксу осягав депутат міської ради і директор комунального підприємства «Флора» Василь Масякін. Маючи в юності досвід боксування, нам не відмовив. Сьогодні ми розберемо техніку рук і локтей. Загартування, підтримка м'язів у тонусі, попередження захворювань, уповільнення процесу старіння – за це можна сказати собі лишень спасибі. Але спочатку трохи зусиль. Ребята розвиваються вже в такому... Бойовое искусство, можно сказать, тайский бокс. Во-первых, они могут за себя спокойно постоять, это самое главное в нашей жизни. А во-вторых, вместо того, чтобы заниматься курением, там, подворотник, они развивают себя. Здоровый образ жизни – это всегда здоровье людей, здоровье нации. Володимир Галузінський, Ірина Зозуля, Дмитро Дударєв та Олександр Гурський. Всесвіт Ньюс.